Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Скрябин Вячеслав. Очень приятно. Вячеслав, скажите, пожалуйста, что такое для вас Украина? Опишите ее, пожалуйста. Вопрос одновременно сложный и простой. Потому что для меня Украина — это прежде всего, наверное, если так сказать, в первую очередь, это родина моих детей. Потому что я сам россиянин по происхождению, хотя большую часть своей жизни живу на Украине. И хотел бы сказать, что, наверное, мое внутреннее ощущение — это ощущение того, что вот я, русский человек, являюсь гражданином Украины. И как бы подчеркивая это, я бы вот хотел сразу перейти на украинский язык через те, що вважаю, що кожна розумна людина, яка є громадянином певної держави, вона повинна володіти державною мовою. Хай хтось краще, хтось гірше, це не є суттєво. Головне в тому, що людина якимсь чином, на прикладі мови, своє ставлення до держави. Я вважаю, взагалі, от розмови мовної політики на Україні, вони безглузді, тому що є і російська мова, і є українська мова, є державна мова, яку повинен знати кожен громадянин держави. І от я колись спитав своїх дітей, кажу, от хто ви, батько росіянин, мати українка? Вони мені кажуть, ні, папа, тато, ми українці. Тому що ми тут народились, ми тут живемо, ми громадяни цієї держави. І ви знаєте, мені дуже приємно було, от у мене, наприклад, син навчається в Харкові. Я, до речі, теж вчився в Харкові. Харків – це, ви всі знаєте, це російськомовне місто, і ні для кого це не є секрет. Але він поїхав навчатися, і одне з перших його бажань було, каже, тату, я би хотів, щоб мої... квартирі, куди я живу, був державний прапор України. За що я і люблю сьогоднішню Україну? За те, що це держава вільна. Я сам намагаюся зробити таким чином, щоб ми побудували демократичну, вільну державу. Але ж, щоб це була все ж таки держава Україна, а не якась інша. Для мене Україна – це практично все моє життя. Хоча так склалося, що я бував і за кордоном, і досить 6 років, я вважаю, це не маленький термін. Я мешкав на Далекому Сході, там працював після інституту. Але все одно, знову-таки, повертаючись до питання, що таке Україна. По-перше, це для мене це Полтава. Я тут виріс, і в мене тут друзі, я з ними ходив в школу, їздив в піонерський табір, я грав в футбол, співав у хорі. Я хочу сказати, що це моє життя. І через це я би хотів, щоб мої діти вважали, що це їх держава. Але для цього треба багато працювати, на жаль. Бути громадянином, я вважаю, бути просто нормальною людиною, думати про своє майбутнє, не бути тимчасовою людиною в житті. І мене дуже непокоїть те, що особливо це стосується влади. Наша влада, у неї якийсь термін такий, ми прийшли, трошки хапанули і пішли, що далі буде, нас не цікавить. Не можна так жити. Ми повинні будувати. І якщо ми хочемо жити в європейській державі, в демократичній, для цього треба багато працювати. В першу чергу над собою. Тому що інколи, коли ми самі задаємо питання, чому у нас така негідна влада, влада – це відображення нашого суспільства. Тому давайте міняти себе, давайте будемо ставати іншими, давайте будемо більше думати, що ми тут надовго, назавжди, і будемо створювати умови. Всі хочуть жити вільно, заможньо. Це природнє бажання кожної людини. Але для того, щоб так жити, треба багато працювати.
Що хочеться, хочеться залишити? Я вже так вважаю, що в мене вік такий не дуже молодий, будемо казати, вже мені, якщо казати, не так багато вже до пенсії. І тому дійсно я розумію, що одна із найбільших задач, які існують у кожної людини, це щось залишити по собі. Не тільки там, умовно кажучи, квартиру або там нерухомість, там машину або ще щось. Ми повинні залишити нашим дітям. От ви знаєте, мене колись питали, чому ти ну, настільки активно там відстоюєш якісь політичні погляди. А я кажу, в мене єдине бажання, щоб моя дитина не виборювала те, через що проходимо зараз ми. Ну, в якому напрямку ми рухались? Ну, я думаю, що кожен для себе зробить відповідь сам. Комусь це подобається, комусь не подобається. Хоча, на мій погляд, це ж таки 18 років незалежності України, це повернення до еволюційного розвитку суспільства. І тільки таким чином ми можемо рухатись далі. Тільки долаючи не стільки зовнішні умови, скільки долаючи себе. Ну, трудно, мабуть, щоб кожен собі зробив революцію. Такого не буває. Але еволюція кожної людини на протязі життя, вона поступово проходить постійно. Але вона може бути, хоча може бути і регрес, вона може бути швидкою, може бути повільною. Так от, якщо вона буде швидко відбуватись, то і суспільство буде рухатись. Ну, я думаю, що для цього треба умови. Ну, і головне, мабуть, я думаю, що багато претензій до влади всі мають. Так от, дійсно, наша влада безвідповідальна на сьогодні. Це тимчасовість, я думаю, це головний недолік нашої влади. У нас інтересний день сьогодні, 3 декабря. І символічно, що сьогодні якраз день народження Григорія Сковороди, известного философа и, как многие говорят, одного из первых хиппи, потому что как бы его теория жизни, вот она очень как бы близка к теории хиппи. Так вот, возвращаясь к вопросу, что есть Украина для меня. Ну, Украина — это прежде всего, в моем понимании, это люди, которые здесь живут, которые ее населяют. Потому что, ну, территорию можно заселить, условно говоря, любым другим народом, но это будет уже не Украина, наверное. И я вот сегодня только что вернулся с презентации замечательного украинского полтавского художника Виктора Михайловича Прикульца. Издали его альбом, и была его презентация. Так вот, я посмотрел, сколько талантов, сколько людей замечательных. И возникает вопрос, что нам мешает таким как бы нормальным, замечательным людям жить. И опять возвращаясь как, к теме, к тому, что, как ни странно, почему-то власть нам мешает жить. И вот если бы она нам не мешала, наверное, мы жили бы лучше. С другой стороны, конечно, это упрощенно все. Комплекс большой. Мы должны вырастить поколение, которое сможет все это делать. И для этого нужно... Ну, хотя бы передать своим детям. Если каждый родитель передаст своему ребенку уважение к государству, в котором он живет, ну, это передается как бы, научит уважать родителей, ну, родители должны уважать и ребенка, наверное. Ну, как бы педагогические проблемы, сложности очень много. И, наверное, очень многие будут недовольны своим сегодняшним положением, только в силу того, что их материальный достаток, ну, как бы их не удовлетворяет. Но для того, чтобы добиться материального достатка, вот, к сожалению, кто-то ждет, что их проблемы будет решать кто-то. Нету. То есть люди должны понять простую вещь, что только они сами могут решить свои собственные проблемы. Потому что наследие 70 лет советской власти, оно отучило человека в принципе думать о себе. То есть я считал, что кто-то позаботится. Вот, вот и позитивы, и негативы. И все-таки каждый, наверное, в жизни надеется на лучшее. И я думаю, что при всех выборах, избирательных кампаниях, все-таки Украина будет существовать как государство, и мы будем в ней жить достаточно счастливо.